стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай. Я вас вітаю, час новин на СТС. З вами я, Юлія Єлизаренко. Що цікавого принесла нам середа 5 вересня, вже зараз розкажуть мої колеги. Сьогодні будемо говорити про таке. Хворі на рак малюки потребують фінансової допомоги. Сумчани хочуть дострокового припинення повноважень депутатів. Алею парасольок у центрі Сум прибрали. Курси хіміотерапії, постійні крапельниці та підвищена температура. У Сумах онкохворі малюки змушені боротися за власне життя. Семимісячний Матвій та півторарічний Семен наразі проходять курс хіміотерапії, через що вже довелося пройти дітям та їх родинам. Та що чекає на дітлахів попереду, розкаже моя колега Ангеліна Олійник. Півторамісячний Семен боїться людей у білому одязі, адже саме такий вигляд мають лікарі та медсестри, які щодня ставлять хлопчику крапельниці та роблять уколи. Кілька місяців тому у Семена підвищилася температура, малюк перестав ходити. Разом з мамою хлопчика поклали до інфекційного відділення, зробили усі необхідні аналізи, результати яких були в нормі. Я вже думала, нас будуть виписувати, і 27 липня зібрали консиліум лікарів, і Ліана Кузьмінічна сказала, що будемо робити пункцію, так як він не ходить, низькувати гемоглобін і скаче температура. Діагноз, який невдовзі поставили півторарічному малюку, відклав випуску з лікарні. Гострий лімфобластний лейкоз лікують вже не перший місяць. Кожну хімію капаємо і переживаємо, як він кожну хімію винесе. Ось останню прокапали, то дуже впали аналізи, і більше 10 днів не продовжували хіміотерапію, піднімали аналізи. Мама хлопчика каже, малюк постійно знервований, втомлений та плаче. Грошей на лікування в родини немає. Небайдужі люди зібрали трохи більше 12 тисяч гривень. Цю суму розділили на допомогу для трьох хворих дітей. Дай Боже, щоб вона допомогла. Дай Боже, силочки вам прийду з машиною другий раз, щоб був веселий і щоб уже ходив. Ще один хлопчик, який потребує допомоги, це семимісячний Матвій, який за своє життя бореться вже 5 місяців. Коли дитині було всього 2 місяці, батьки помітили на яснах маленьку пухлинку. Лікарі були певні, що це прорізається зуб. Проте пухлина росла швидкими темпами. Оце він такий був ізначально. Оце пухлинка виросла за тиждень. І з малюнької, що навіть ротик не міг закриватися. Ну, це якраз перед пухлинкою. Після повного обстеження в дитини виявили злоякісну пухлину у печінці. Ізначально поставили діагноз саркома Юнінга. Все, він попав у реанімацію, мені сказали, що папа, готуйтесь к самому худшому. А я їм сказав, що ви ошибаєтесь, я вам не вірю, мій син буде жити. Аби вижити та побороти хворобу, семимісячній дитині вже довелося перетерпіти декілька курсів хіміотерапії. Малюку постійно крапають ліки. Одна така пляшечка коштує 6 тисяч гривень. Яд тече по венам. У нього ж тут підключичка, отож через нього, тому що у вену вени погорять, вони не витримують, а от тільки через центральну, там оно все. На семимісячного Матвія чекає ще один курс хіміотерапії. Наразі пухлина в печінці почала зменшуватися. Волонтери та батьки малюків запевняють, кожна гривня може врятувати дитяче життя. Пусть це копійки, але я думаю, що найголовніше – пусть не хоча б на один шажок, але ближче вже к виздоровленню. Дуже часто слышимо, всім не поможеш, або проблеми є у всіх. Ну, дай Бог, щоб проблем таких не було, з якими ми сьогодні зіткнулися в цьому відділенні. Грошей на боротьбу зі страшною хворобою в батьків малюків не вистачає. Вони благають про вашу допомогу. Ангеліна Олійник, Олександр Олексінко, новини СТС. Жінку, що тягала за волосся власну дитину, шукають в Україні та за її межами. Минулого тижня ми розповідали вам історію про маленьку Полінку, котру б'є її мати. Від знущан потерпає і бабуся дівчинки. Через це жінка подала позов до суду, аби обмежити спілкування онуки з матір'ю. Деталі цієї справи далі в сюжеті. Ноги держи її. По лицу б'є, рукою одною держи, по лицу. А то я вам ось перед Богом клянуся. Я ніколи не врала, я завжди вірю.
А потім отак бере і вириває. Вона ж кричить. Вона мене толкане і все. І спад волоси жмутком вириває з корнями. Ці слова сколихнули громадськість. Історія трьох поколінь – бабусі, доньки та онуки – і досі на вустах у багатьох сумчан. Бабуся маленької Поліни Пелагея Яківна подала позов до Ковпаківського районного суду, щоб позбавити власну доньку батьківського права та стати опікуном дівчинки. На суд Надія донька Пелагеї разом із дитиною не з'явились. Присутніми були бабуся та поняті. Останні були свідками щоденних реалій цієї сім'ї. Що мене поразило? А поки ж я добіжала, вона б'є дитину, а дитиночок обнімає її за коліна і кричить на весь двор. Мамочка, мамочка, я тебе люблю, тільки не бій мене. Чуть що дівчинка не так стала, не так не туди пішла, не так сказала. Я тебе здам в дитдом, я тебе здам в дитдом. Да. І от це у неї красною нитью з дитином розмова. Да. Так, извините, якщо тобі не потрібен дитинок, зачем ти здіваєшся над ним? Врешті постановою суду паровій Надії заборонили з'являтись у квартирі своєї матері та обмежили спілкування з дитиною строком на 2 місяці. Однак реалізувати це поки що неможливо, адже жінка переховується від правоохоронців. Ми теж намагалися зв'язатись із Надією. Надежда, здравствуйте. Мене звати Анастасія, журналіст телеканалу СТС. Скажіть, будь ласка. Це не Надежда. Ну, я можу відповісти від її імені. Скажите, каким видением она встречать не будет разговаривать. Після суду представник бабусі звернувся із заявою до поліції, аби правоохоронці розшукали зниклу жінку та її дитину. В поліції дану заяву зареєстрували. Наразі вживаються всі заходи, спрямовані на встановлення місця, де може перебувати жінка з дитиною. В поліції не виключають, що оскільки жінка є громадянинкою Російської Федерації, вона могла перетнути державний кордон з Україною. Тож надіслані до прикордонних служб відповідні запити, аби дізнатися цю інформацію. Наразі працівники поліції опитують усіх, хто може знати ймовірне місце перебування жінки разом із дитиною. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, Єгор Криворучко. Новини СТС. В центрі Сум перекрили дорогу, аби провести слідчий експеримент та дізнатися деталі моторошної аварії за участю автомобіля патрульної поліції, яка сталася у місті 19 серпня. На перехресті вулиць Петропавлівська, Перекопська відтворили події ДТП. Подробиці дивіться далі. 19 серпня на перехресті вулиць Петропавлівська-Перекопська сталося ДТП. Зіткнулися Ауді та авто патрульної поліції. Іномарка виїжджала на зелене світло, патрульні ж рухалися на червоне, проте із звімкненим пропусковим маячком. У результаті зіткнення автівка патрульних вилетіла на тротуар та збила пішоходів. На пішохідному переході, так поняла, люди були, їх теж заділо. Їх першим ділом на скорих вивезли, а дівчинку не трогали, і потім приїхала пожежна і її винімали. Ну, теж на носилках винесли. На перекритій ділянці дороги працювали співробітники поліції, які відтворювали події тієї аварії та робили необхідні заміри. Начальник відділу комунікації ГУНП в Сумській області Ельвіра Біганова повідомила, наразі з'ясовують усі обставини. Коментарі по справі у поліції пообіцяли надати згодом. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко. Новини СТС. Через постійні конфлікти між підприємцями та владою, громадою та органами місцевого самоврядування, депутатами та чиновниками люди не можуть дійти до спільної думки задля вирішення проблем. Як наслідок, підприємства міста та області занепадають, люди місяцями не отримують заробітну плату та виходять на мітинги. Як із цим боротися? Дивіться далі. Про ситуацію, що склалася навколо Сумського НВО, ми розповідали неодноразово. Завод не отримує замовлень, люди – зарплату. Через це сумчани виходили на мітинги та перекривали дороги. Зарплату! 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 Подібні ситуації відбувались і у інших регіонах області. Приміром, у Конотопі. Там понад півроку депутати та чиновники не могли прийняти бюджет міста. Через це комунальні підприємства не могли повноцінно функціонувати. Трамвайне депо бігає. Нету нічого. І чому це? І мій муж, і дівчатки, які тут ночують, їхні діти, повинні голодувати, ходити холодними, в обморок і падати. Аби ці ситуації не ускладнювати і нарешті знайти шляхи вирішення проблем, політики пропонують знайти компроміс.
нужно действительно прийти к компромиссу. То бишь нету, как во власти нету там главнее, нет я главнее. Должно быть все по разуму, по уму, то есть должен быть разумный подход. Люди должны между собой начать говорить, власть должна начать говорить с людьми, люди должны начать говорить с властью. И должен быть взаимовыгодный диалог, а не, извиняюсь, по-моєму і все равно как. Українці самі обирають своїх представників у владі, депутатів. Кожного разу люди віддають своє право голосу своїм обранцям. Проте потім контролювати їх роботу вже не можуть. Люди делегують свої голоса, тобто вони віддають свої голоса, право голосу депутату, який представляє їх інтереси в верхах, тобто в верхніх ешелонах власті, який має відстоювати непосередньо інтереси цього свого избирательного округа вверху. Ну, как только человек получил мандат, он забывает об этом. А процедуры отзыва его этим же избирательными людьми, избирателями, ее нет, и такого механизма физически нет. Сумчани ж таку думку поділяють та говорять, що хочуть не лише обирати, а й контролювати роботу депутатів та чиновників і мати можливість достроково припиняти їх повноваження. Так це повинно так бути, це тільки в нас такого немає. Любого депутата, любого президента, якщо він діє не так, як треба людям, звичайно, треба імпічмент, міняти, по-новому вибирати і так далі. Люди, коли добираються до власті, все забувають, чого вони туди прийшли. Тільки для самозбагачення. А дуже хотілося, щоб пам'ятали, для чого ми їх туди поставили. Вони повинні відповідати за свої поступки, за свої дії. Вот и все. Они должны отвечать перед народом, перед избранниками за то, что, какие законы они принимают и для кого они их принимают. Аби представники народу та влади не забували про свої обов'язки та працювали задля громади, сумчани хочуть контролювати їх роботу. Ми вважаємо, що необхідно розробити механізм не тільки обрання, але й відзиву депутатів, якщо він не справився зі своїми обов'язками. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС. У 6-й правоохоронці викрили незаконну діяльність гральних закладів, у яких було налагоджено незаконне виробництво та реалізацію фальсифікованих алкогольних напоїв. Правоохоронці виявили та вилучили рідину з характерним запахом спирту, загальним об'ємом понад 300 літрів, орієнтованою вартістю у 100 тисяч гривень. А також докази організації грального бізнесу, носії з програмним забезпеченням, оргтехніку, чорну бухгалтерію та 8450 гривень готівкових коштів. До Дня міста у Сумах встановили нові арт-об'єкти, серед яких є алея парасольок. Містянам така ідея одразу сподобалась. Вже з першого дня у соціальних мережах почали з'являтися фото на фоні яскравої локації. Проте не пройшло й тижня, а парасольки вже зняли. Чому їх прибрали? Дивіться далі в сюжеті. 30 серпня в Сумах з'явилася алея парасольок. Над центральною пішохідною вулицею міста Соборною на спеціальних конструкціях підвісили 288 яскравих парасоль. Новий арт-об'єкт приурочили до 363-ї річниці заснування Сум. Ідея алеї парасольок, вона, власне, вже не нова. Ви знаєте, що вона вже алея парасольок існує в багатьох інших містах. Ну, ми трішки додали свою родзинку, я вважаю, додали туди стрічок, вони такі схожі на медузок. Роботи по встановленню локації виконувала КП «Міськсвітло». На алеї витратили 97 тисяч гривень. До Дня міста у самому центрі Сум встановили нову арт-локацію «Алея парасольок». За задумом авторів, ця інсталяція мала б радувати сумчан до пізньої осені. Проте, як ми бачимо, наразі вже парасольки зняли. Аби розібратися у ситуації, за коментарем ми звернулися до організації, яка встановлювала цю алею. Є погодне слово. Тобто зараз пориви вітру, щоб зонтики не сорвали, ми просто їх знімаємо. Може, всі на склад, ще году ми їх поставимо. Опять буде локація така ж красива. Жалко, що вони порвуться. Вони крепко ж надіжні, все надіжно. Просто їх виворачують, рве ткань. А може ткань нігде, тільки опять покупати новий зонтик, хто ж нам гроші дасть на це все. Тож вже наступного року сумчани знову зможуть насолоджуватись алеєю та робити фото на згадку. Ірина Дворниченко, Єгор Криворучко, новини СТС. Небезпека для водіїв. У Сумах на вулиці Прокоф'єва прямо на проїжджій частині біля каналізаційного люку просідає асфальт. Чим це загрожує водіям та до яких наслідків може призвести – дивіться далі. Проїжджаючи по вулиці Прокоф'єва, водії ризикують лишитися без коліс. А все через те, що навколо каналізаційного люку просів асфальт. Щоб звернути увагу водіїв на небезпечну ділянку, небайдужі повстромляли у просівший асфальт гілки. Перехожі вимагають його відремонтувати. Аварія, будь-що, і діти бігають, окраїна дороги. Тому, звичайно, краще, якби її закрили, спершого родили, а потім закрили і, звичайно, ремонт.
здійснили. Тися аварія ж може статися. Машина ж туди попаде колесом, так що ж? Куди ж вона виїде? Звісно. Дитина може провалитися, якщо вискаче, мама не дивиться. Якщо не ремонтувати просівший асфальт, яма може збільшитися і стати причиною трагедій. У Сумах подібні випадки вже траплялися. Рік тому на вулиці Охтирській хлопчик, який гуляв на подвір'ї, раптово провалився під землю навпроти під'їзду. Також минулого року за кілька метрів від дитячого майданчика утворилося провалля у асфальті, у яке впала маленька дівчинка. 2 роки тому заручницею дороги стала фура, яка одним колесом повністю провалилася під асфальт, утворивши величезну діру. Ми проконтролюємо, чи відремонтують цю ділянку дороги. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини СТС. Україна може скасувати перехід на зимовий або літній час. Питання порушать у разі схвалення відповідного рішення європейцями. Чи готові сумчани до сталого часу, дізнавалася Анастасія Островкова. У Мінекономрозвитку заговорили про анулювання переходу на літній або ж зимовий час у зв'язку з відсутністю економічного обґрунтування. Сумчани стосовно цієї пропозиції думають наступне. З одної сторони буде прикольно, то що не треба буде і з одного ритму вливатися в другий, і оці неділі недопонімання в часі, проспані автобуси, прогуляні пари і за те, що не перевів годинник. Нам все одно. Правильно, так давно треба зробити. Правильно? Ну, от я теж вважаю. А то морочать голову тільки людям, більше нічого. Містяни говорять, в епоху смарт-технологій зміна часу на телефоні або ж комп'ютері відбувається автоматично. Деякі її навіть не помічають. Проте дехто ще й досі власноруч крутять стрілку годинника. Ну, це мене устраивает, що переходять. Мені більше подобається, коли, якщо не буде переходу. Ну, как-то будет какая-то стабильность, мне кажется, и организм не так будет страдать от этого. Это все равно всевозможный стресс. Втім, щоб Кабінет міністрів України остаточно прийняв постанову про відміну переходу на літній зимовий час, спочатку потрібно, аби відповідне рішення ухвалив Європейський Союз. Анастасія Островкова, Олександр Сокол, новини СТС. Підприємців Сум та області запрошують на свято. 7 вересня о 14-й у Сумській обласній філармонії відбудуться урочистості з нагоди святкування Дня підприємця та відзначення кращих суб'єктів підприємницької діяльності. Таким цей день видався для жителів Сум та області. Наша новинна редакція не припиняє збирати для вас тільки найгарячіші факти, аби ви завжди були в курсі усіх подій. Телефонуйте або пишіть нам, якщо маєте що додати. Я з вами прощаюся. До завтра. Далі наша постійна рубрика «Інтернет-новини». Тож, не перемикайте.